Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Сьогодні в кадрі будуть мої руки, і я покажу та розповім про аромати, які представлені в мініатюрах. Ось так виглядає моя чарівна скринька, в якій я зберігаю аромати об'ємом до 20 мл. Я їх вважаю мініатюрами. І почну я з мініатюри від Comme des Garçons. Це аромат 888. Саме так виглядає мініатюра. Вона повторює повноцінний флакон. І в мене був такий набір з трьох ароматів. Це класичний аромат «Двійка», «Вантервуд» і також «Amazon Green». В мене вже вони закінчилися, окрім «Amazon Green». Про аромат хочу сказати кілька слів, що це справжній зелений аромат, аромат розм'ятого листя, з кущиків і трава свіжо скошена в саду. Аромат надзвичайно свіжий, от передає назву аромату, він унісекс, і я його бачу навесні та влітку і дуже освіжає. На відміну від аромату 888, в цьому ароматі відчувається глибина, колір його за рахунок шафрану. Це аромат амбровий, і в ньому дещо східне звучання, яке відразу відчутно. І потім аромат починає звучати дещо димно, бальзамічно. І в цьому ароматі є велика доза спецій. Наступний аромат від Kilian. Це мініатюри в тревел-наборі по 7,5 мл. В такому красивому металевому футлярі. Він на магниті і дуже зручно транспортувати аромати. Мій аромат Love by Kilian. Це вишневий, лікерний, насичений, солодкий, цукрово-ванільний аромат з нотою диму. Він такий багатошаровий, мені подобається його звучання якраз в прохолодну пору року. Аромат Калеш в мене представлений в мініатюрах в парфумованій воді, також в туалетній воді і чистий парфум. Це альдегідні аромати, така своєрідна класична вишуканість і з деяким таким натяком на ретрове звучання. Ось, наприклад, в парфумованій воді і в парфумі відчуваються медово-квіткові переливи, а в концентрації туалетної води відчувається така своєрідна дзвінкість і злегка ніжна акварельність за рахунок конвалії. І аромати, якраз Калеш, дають таке відчуття спокою, домашнього затишку за рахунок ладану, який є в парфумерній композиції. Також тут відчувається легка така шкіряна нота, яка з натяком на солонуватість, і також восковий акорд. Монгерлен. Лавандова ваніль. Цей аромат дарує відчуття добра і радості, викликає посмішку. Аромат спокою в мене є в повноцінному форматі. Obsession від Calvin Klein. Це мініатюра об'ємом 15 мл. З таким дивним пластиковим пульверизатором, новачок в моїй колекції. Аромат 85-го року. Це така терпка, гіркувата композиція. Звучить в базі м'яко, тепло, спецієво і дещо пухнасто, можна сказати. Він дуже пряний і аромат, який мені віддалено нагадує парфум Opium, до якого я поступово починаю підходити все ближче і ближче. Це така своєрідна, добротна класика і на холодну пору року має приємно здивувати. Я цього від нього принаймні очікую. Офісна класика Тере.
Я хочу показати, які є об'єми. Це парфумована вода об'ємом 5 мл. Наноситься намазом, а 12,5 мл має спрей. Мені найбільше подобається версія Fresh з білим ковпачком. Це свіжий, пряний аромат з дерев'яним підтоном. Також аромат Твілі і версія з перцем. Це фланкер. Тут троянда з рожевим перцем. Він свіжий, пряний. І цьому аромату властиво змінюватись від погоди. Це такий сучасний, делікатний, молодіжний шипр. Париж від Yves Saint Laurent. У мене версія туалетної води. Трояндово-помадний і з дрібкою гвоздики аромат. Він дуже цікаво розкривається, пошарово, і найбільше мені подобається його звучання в шлейфі. Класичний Hugo від Hugo Boss. Це аромат прохолодно-кришталевий, м'ятний, деревний, з духмяною шавлією. Щоденний аромат з такою специфічною, впізнаваною яблучною нотою. Дуже красивий аромат білої футболки. Memoir du Nord від Gucci. Натуральний, природньо звучить. Аромат сухої трави, також квітів жасмину і шипшини. А домінує тут ромашка, висушена ромашка, з яку я сама збирала і яку ми з бабусею сушили. І пахне аромат дитинством, спогадами, дуже приємними. Аромат дуже атмосферний і аромат пахне для мене дитинством. Влітку та навесні мені звучить він найдоречніше, так найкрасивіше розкривається. Анаїс Анаїс від Кашарель. В цьому ароматі зібрані розкішні запашні квіти, домінує гіацинт, він впізнаваний. Аромат звучить пряно і дерев'яно, шлейфовий. І квітковий аромат подобається мені, як звучить влітку. Redwood від Esquired. Це квітково-фруктовий аромат з мускусною нотою. І стартує він злегка кисловато завдяки журавлині. Також тут відчувається духмяний, такі солодкуваті лічі. І квіткові ноти за рахунок троянди з магнолією. І також перець тут відчутний в шлейфі. Також особливої уваги заслуговують аромати від Different Company. Це аромати, які звучать дуже природньо. І почну я з аромату. Це в мене також металевий кофр. Аромати об'ємом по 10 мл. Пахне терпкою свіжістю, ніжними стеблинами молодої трави навесні. Аромат квітковий, дуже зелений. Парфумеркою даного дому є Селіна Лена. І аромат духмяної м'яти, навіть чебрецю. І пахне аромат дуже природньо, ще раз повторюсь. Тут відчувається і сухість ветиверу. Наступний аромат від Different Company також об'ємом 10 мл і металевий кофр. Можна його ставити. Назви ароматів я залишу внизу в інфобоксі. Безпосередньо даний аромат пахне деревом. В ньому навіть є така своєрідна чайність, яка пасує будь-якій особі, будь-якому віку і ніколи не набридає. Тут є шипшина, також деревні ноти, відчувається ветивер і сандал. І таким легким шлейфом тут є замша. Tokyo Bloom – це аромат про кульбабу, базилік та чорну смородину. Аромат пахне і нотою деревини, і також в ароматі є жасмин. Він свіжий, зелений, трав'яний і з мускусним шлейфом. Наступні 4 аромати від Yves Rocher. Почну я з Soul Elixir.
аромат для прохолодної погоди, він надзвичайно жіночний, дещо гоноровий, якому властиво домінувати. І акцент та старт в даному ароматі – це густі пачулі з такою аристократичною гірчинкою, димним м'яким ладаном та білими квітами. Та трійка ароматів з колекції Secret de Sens. Почну я з аромату Нероли. Стартує яскраво-цитрусово і дещо навіть кремово. Приєднується сухий мускус далі і відчутна ваніль. Він шлифить дуже привабливо. І чорна ваніль – гурманський аромат. І він створює відповідний настрій. Аромат домашній, особисто для мене. Він гіркуватий за рахунок ванілі, в якій затишно і звучить геть не кулінарно. І також я відчуваю тут пудровість мімози. Амброва вуаль. Звучить тихо, інтимно на початку. Далі, зігріваючись на шкірі, починає звучати ледь солонуватим молочним сандалом і начебто відтворює аромат власного тіла. Black Opium від Yves Saint Laurent. Це аромат солодкий, лікерний, теплий, з кавовою нотою. І я відчуваю десь поблизу начебто грушевий бісквіт. Він дуже привабливий, спокусливий. Наступний ідоль від Lancôme. Це флагман, перша версія, трояндово-мускусний шипр з солодавим грушевим акордом і в шлейфі звучить пудрово. Але троянда в L'Occitane звучить простіше, ніж в ідоль від Lancôme. Вона тут свіжа, садова та молода. Є легка кислинка і дещо слабка стійкість, як на мене. Враховуючи, що це туалетна вода, але за 2-3 години майже не відчувається зі шкіри. Наступний аромат, який також є в мене в повноцінному флаконі, це аметист від Lalique. Аромат ягідний, тут і смородина, і ожина, також шовковиця, чорниця, полуниця. Також, до речі, тут присутня півонія, яка прихована за соковитими ягодами. Аромат в базі приємно шлейфить дерев'яним та мускусним акордом. І я його дуже люблю використовувати влітку. Він для мене звучить особливо приємно. Для жінок Франк Олівер. Також фруктово-квітковий аромат, помадний, пудровий, дуже теплий і з красивим шлейфом. Жіночний і ніжний аромат. Burberry Breedman звучить гаструватим імбиром. Ноту солодощів дають боби тонка. І також тут є свіжі цитрусові. І аромат може дещо замилитись, коли висока температура на дворі. А мені подобається, як він звучить в вітряну погоду. Він тоді починає домінувати з такими дерев'яними і навіть кедровими нотами. Дуже мускулинний аромат. Ще один новачок в моїй колекції – це Ангел Нова від Мюглер. Тут масляниста та густа трояндово-малинова нота, навіть варення, таке солодке, яке доведено до карамелізованого стану. Що ще я помітила? Відкручується полюволізатор, тобто можна дозаповнювати навіть мініатюру об'ємом 10 мл, якщо в вашому місті є спеціальні кулери від Mugler. Також в мене є мініатюри об'ємом 4 мл від Atelier Cologne. Аромат Pomelo Paradise. Пахне гіркувато, з такою кисловатою смородиновою нотою. Дуже аромат пікантний, з пудровим шлейфом і дещо кремовий навіть. Також життєрадісний апельсин, духмяний, цитрусово-пряний. І в ньому відчувається апельсин в усіх проявах, і навіть кірка з ефірної олії, і апельсиновий сік, і цедра апельсину. Все в цьому ароматі відчувається і досить натуралістично. Далі стайл.
Це елегантний квітковий аромат. Він пахне дещо акватично за рахунок лотосу. В ньому присутні фрукти. І відчувається тут цитрусова нота в старті, далі духмяна грушка і кисловата смородинова нота. І далі додається нота мускусу. Sunrise in Kadakus – теплий захід сонця. Дуже затишний аромат, в ньому і деревина, і навіть нота кориці вловлюється. І аромат пахне таким затишком, навіть меланхолією. Справжній тропічний коктейль, літній, теплий, духмяний від Сальвадор Далі. Purple Lips – аромат східноквітковий. В ньому є нота гранату і аромат пахне квітами буску. Також тут приєднується в базі амбра. Аромат таким коконом відчутний, з невеликим шлейфом. І аромат дещо відсторонений для мене. Та медитативний аромат Далі – це парфумована вода і аромат, який мені нагадує звучанню Obsession, також опіум. І аромат – це справжній шипр, класичний. Аромату вже скоро 40 років, він актуальний для мене і нині. Тут є велика кількість ладану, також квіти відчутні, багата квіткова композиція. І подобається мені дерев'яна, така сандалова нота, м'яко осідає і дуже жіночний аромат. Врешті-решт ми дійшли до аромату від Marc Jacobs – Daisy. Аромат створив Альберто Мораліс, об'єм 20 мл. Мені естетика від Marc Jacobs не зовсім близька в повноцінних флаконах, а ось така мініатюра дуже мило виконана. Сам аромат Daisy звучить солодко, навіть гіркувато, солодко, трав'янисто. І в ньому багато фіалки. Тут є і квітки фіалки, і тут є листя фіалки. Він пудровий. Також в ньому є ноти фруктові, які відчутні, і багато ванілі. І, до речі, цей парфум переможе з двох нагород FIFA Awards. Та оскільки в мене аромат від Chloe об'ємом 20 мл, тому я хочу сьогодні відкрити аромат Nomad, який в мене вже відстоявся, і я його відношу до мініатюр, тому розпакую якраз в цьому відео. Навіть на коробці вказано «Міні Chloe». І подивимось, як виглядає аромат мініатюра. Форма флакону нагадує сумку кочівника, а в повноцінному флаконі є шкіряний елемент, якого тут немає. Спробуємо аромат Nomad. Нанесу на себе. Відразу старт такий різкуватий, яскравий, цитрусовий, навіть гучний. Я аромат знаю в шлейфі, як звучить. Це терпкувато, гіркуватий. І в ньому присутній дубовий мох. Я дану ноту шаную в парфумерії. Отже, ласкаво прошу аромат Nomad в мою колекцію мініатюр. І, до речі, парфумерний і також дом Хлоя загалом шанує телеведуча Ольга Фреймут. Я читала даний факт. І ось такою була моя сьогоднішня розповідь про парфумерні мініатюри моєї колекції. Дякую вам за увагу і на все добре, до скорих зустрічей!